А ми, я вам нагадаю, попередню серію зупинили на дуже цікавому місці. І зараз нам такого наваляють. Включився світ, короче, там... Ми завели генератор, і тепер до нас прибігли вся хрінь з цього приміщення. І тепер ми зараз вам покажемо, як ми швидко здихаємо. Так що погнали. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Погнали, погнали. Не тупимо. Так, ребятки. Есть. А ну, собираемся. Посречи. Козлеро! Что воно речит? Боже мой, боже мой! Вали, блядь, пизда! Як ти ушов? Тікаємо! Ну, добивай! Нормально. Ага, пішов ти. Що він тобі нічого собі одрізав? Golden Pacific Productions представляє огненне дихання. Ого, він його завалив, прикинь! А він теж його валив, прикинь? Вони його бояться, що? Де ти? Ай ти пошел, срак! Я тебе сейчас с заходами в камеры, за, вау! Жить сюда, жить сюда! Распаковка, нахуй! Ну? Эта хрень выжила, да? Это какие-то тоже циркуны или циркуны? Три патрона. Спрыгнул за мной. Пистолета его, винтовочки, он... Какая он разъедает. Как он так быстро, блядь, кто еле ходит? С винтовкой попробуй. У нас будет бронебойно. Быстрее сзади, он уже сзади отвечает. И целься сразу, надо еще и зарядить надо. Да. Невдаха.
взяв і здох сам. І що мені від цього? О, мені бомба дали, бомба. Да? Да. Ну така херня. А досвід який? А нам можна було просто втекти, так? Да? Так. Да. Ну, це не про нас. Пройшов. Що, я знайшов затошку тепер? Фу, блін, ну, вот і все. Собі срався. Главное, Еллі. А що з жизнями? Плагана. Плагана. Кстати, ти той мішочок ні разу не использовал. Що це таке за фіна? Есть бомба. Пушка. Її можна улучшити. Бачиш ключик от этот? Попробуй улучшити. Усовершенствуй. Ого, ого, ого. Ого, ого. А ну. Що, ще даю щось? Тюски кави. А ну, може, блін, можна буде. Приступимо. Этот, ємність тепер ж магазин на дробовика можна поміняти. Дивись. Да. Микрофон давай стоїть. Звиняйте за технічні справності. Та да, це можна переписати тепер все. Так, та можна громкати. Все, ємність добавили. Що можна ще до цього дробовику викинути його просто? Мене доста. Швидкострільність, ну я навіть не знаю. Що тут є? Швидкість перезарядження, давай. О, бачиш напільничок? Те, що ти знайшов. Все. І що далі можна зробити? Я не гляну. Та може, може цим щось? Ні, це не можна, там ключа не мало, блядь. Да? Да. Да. Бачиш, зараз ти повернешся, там будуть ключі. А піхалі... Бачиш, там ключі. Піхалетик попробуєш? Там лук ти ще мог, блядь, зробити, сука. А що з луком не так? Чи, ну, блядь, ти взагалі їм не стріляєш? Там нахер він надо, він галімий. Та як далеко, в'їбав, нормально. Що ти ще піхель? От хороше місце. Хай піхель попробуй, ну що на поверті хороший. Угу. Дивись, а ну раз. Що можна йому робити? Мені швидкість спорядження не надо. Ємність, дивись, шпок. Скільки ще плюс 2. Це там було 10, да? 9, не 8, по-моєму. Та 10 було останнє. 9, значить 11, да, виходить? Швидкострільність не цікавить. Ємність цікавить, а що, в принципі, нічого більше. А ні, що може швидкострільність? Швидкість перезарядження зробити швидше 30. Ага. Блін, а знаєш, що ще було? Що? У дробовика можна було дальні стрільби підвищити. А ну попробуй ще, може, якщо ти там ще жовтки 71 штук. Блін, це я тупанув, звісно, щас. Бля. Всіх тонув. Давай, давай, давай. За роботу. Давай. Пацан такий вообще рабочий. Вообще, пацаны, вообще, ребят. Ємність, швидка. А не було? Дальність. А, нема. А надо три. Надо три. Угу. Та лук подивись, що там може знайти. Очень даже. От буде місія. Да, так, оце буде отакий урюк на тебе біг, ти будеш такий. Ні, ну буде місія на або здалека хоч незаметно фалить. А, з кілометра, з лука. За лупета. Куди тепер бігти? Я отсюда прийшов? Отсюда? Да, тобі не вниз, вона вверх, ти. А це що? Це... Ну, це я отсюда прийшов. А, це ти сюди прийшов. Значить, от сюди можна сходити, тут якась мутка по-любому. Да, так і є. А в мутки є що? Нічого. Там було щось. Там було щось. Що? От тут, по центру. От, да, болтов 10 штук, блядь. Ти, блядь, які серії, я не помню, блядь, тону за три болта, блядь. Тут... Опа! Качай его! О. Готово! Супер! Тебя не покусали? Блять, мана. Нет, пока. А тебя? Пока нет. Ладно. Отделяйся. О, мать! У него лук! Прикро, я иду! Фу, он че дымом. Стань здалека, вони сюди по-любому будуть вишитися, поняв? А ти знацелься, як ляпне.
О, подходит, подходит. Зачем люк у лицо? Там уже просто патронов да, нема. Я тебе все казу. Попал. Поломал лук тебе еще. А, нет. Нет, ее вырубил просто. Попал. Еще есть? О. Бамбалейло сделай. Бамбалейло? Да. Бамбалейло! Если рубить бомбу? Да. Так. Дивись, мы можем слепить бомбу. Нет, не можем, бо у нас немає нічого. Давай зробимо аптечку, вона сюди годна. І молот... Ні, не будемо молота робити. Ну, одна в мене гранатка є. А якщо б улучшив лук, це б взагалі був бамбалейло, я тебе кажу. Ну, піди улучш лук. Та все в следующий раз. Спробуй наступить. Стой, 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 тихо. Ти чув, блядь? Щось вообще? Що? Нема нікого. Ну тебе хтось замітив, блядь. Вон стріли торчать. Аптечка, назад. Назад, сука. Думаєш, хтось був? Ну ти йшов і такий звук, типу хтось спав. Ну встань. Оно він, блядь. Давай случару його нахуй. Та ну дати, блядь, стрілок від Бога. А якби був покращений лук, він би його завалив. Блядь, чому так не йде цю фару, блядь. О, кажу, нахер воно. Хороша штука. Так ще тихенько. І ще забереш стрілу, я тебе говорю. Я кажу. І тихенько, ніхто не біжить. Ні, це на цвіркунів хороша штука. Угу. Все, короче, там можна шаритися по-наглому. Так, де, коли я найду цю Еллі вже? А? Я думав, тут яма. Я думав, то яма. То яма, то канава, японський футболіст такий є. То яма, то канава? Серйозно? Ні. Куди йти? Пізду! Я сюди ж пішов. Що? А там драбина лежала. Це раз. А, нам десь наверх, да? Ну, я думаю, так. Ну, типа, логіку включай. Думати треба. Think about it. От сюди поставив? Воно якийсь розрив? Да. А ось все, блядь. Ось все, точно. А де ти бачив драбину? Ти про неї також пройшовся, блядь. Ага. Який ти уважний, Вадиме. Влажний. Вологий. О, що це? Хорошо, не зря там вода була. Інтенсивно ти жмеш. Це Тотошка? Красава. Файно я йому макітер пострелив. Да, это точно. Ты же на второй раз ему спасла життя. Что, беременна? Я ведь просил тебя, не лезь. Сам же рад, что полезла. Хорошо, хоть башку мне не прострелила, соплячка чертова. Знаешь что, Джоэл? Сказал бы Элли, я знаю, что тебе нелегко, но ты справилась. Ты спасла мне жизнь. Неужели это так трудно, Джоэл? Надо идти дальше. Скала. Так идем? Да не пидор просто. Надо идти дальше. Банально.
Знову час, ніхто не засік. Що робити? Скинули. Та нормально шпілі, може, на 10-15. Ну, ще 20. Ну, цікавенько так, цікавенько зараз пішло. І зомбачки рулять, і ці бандитики. А що тепер треба робити? Не знаю, виходить, що вниз опять іти. Як так? Я не попробую зараз спуститися. Не вилізеш. Ми повинні вибратися відсюди. Найти мост. А нахера вони лізли туди взагалі? А посидять сюди. Як же достало. О, зря це сказав. А що у нас там по патронам? Тут все плохо, тут все нормально. Оце хоч з розбайком виходити. Та що успокойся ти, що ти, блін, нервничаєш сразу? Розбагуйся. А в шкафчику там були порох повно. І повно, блін, ти що? Ти тебе протупив, конечно. Можна було службая лупашити. Так, нема нічого. Що у нас стоїть, каже, дебіл? Взагалі не дійдеш. Чи може опять в ліфт попробуємо? О, книжка, де? Так, ну це тут. Я бачу, що це опять інструкція. Холодна зброя покращена модифікації, витримують за один удар більше натисні для перегляду. А, ти типа викупаєш, як це робити, поняв? А, інструкцію знайшов. Ключ-карта, автоліцита, позра, зі. Ні, це щось не то, да? Та все, ти просто типа обрейдеш. Брошура для військовослужбовців, де? А, ні, це теж не то. А оце, ще мало, а оце. Давайте. Понятно, що нічого не понятно. Mm. Так. Ну, дуже цікаво. О, це що, зал якийсь? О, похаваємо ще, сцена. Фортепіано! О, це гранюм ще. Може, з цієї штуки можна залізти? Туди попали. Взяли! Чорт! Тяжеленна штуковина. Чого, не пхати? Як насчет помочь? Думаєш, можна мені це довірити? Елі! Та на рояль жми, а не на це. Так лучше? Так, ми тут не шарились. Пошли. Скоперся, дебіл. Нема тут ніхера, короче. Я трачу це дорогоцінніший час. Ще зал. Що тут, немає нічого? А в барщику? З другої сторони. Не перелав. А ти тут не був? Я думаю, не перелав. Та там немає ніхера. Бачу відсюди. Так, це просто муляжна комната, будто хворі. Трипологія, бля. Для, щоб тут тільки хронометраж потягнув. Угу. Оба, відусик. Скільки їх считаю? Сюди, пригнись. Значит так, я сейчас спрыгну и расчищу нам путь. А как же я? Сиди здесь. Ну это же тупо! У нас больше шансов, если я помогу. Поможешь. Я понял, что стрелять тебе не впервой. С винтовкой справишься? Ну, из винтовки я уже стреляла. Только по крысам. Крысам? Пневматика. Короче, общий смысл тот же. Вскидывай. Теперь упрись как следует в приклад. Отдача тут гораздо круче, чем у любой пневматики. Uh-huh. Оттяни затвор. Держи вот здесь. Тяни. Вот так. Как выстрелишь, тут же загоняй еще один патрон. Послушай меня. Если я опять влипну, бей так, чтоб наповал. Ясно? Я поняла. Ну ладно. Сикай 14. И знаешь, насчет того раза. Спасибо. Спасибо, что спасла мне жизнь.
Ну, после такого можно и Марта. На здоровье. На здоровье. На здоровье. Ну не засранец, а. Дивись, если три, ты тыришь, то прикинь сначала, успеешь ли слинять. Ну я бы... Одни трупы! Всех перебили нахрен! Чего вопишь-то? Есть! Це вона. Блять, рахіт. Вот это ты дал! Гэнг-гэнг. Сердце. Все? Ну да. О-о-о-о, а где он? Десь бежит слева. Оно. Блин, по звуку чуть, где он бежит, прикинь. Оно, сука, перебегал. А ты прям хитрец такой, да? Боже! Если ты все-таки существуешь, создай еще одну планету, потому что долбоебы на Земле уже не помещаются. Да, походу хитрец. А я баран, блин. Это уже все. Это пиздец. Теперь тебе ничего не поможет. Все, давай, а-ля улю. Так, вот все, что я сказал, дивись. Все, один патрон. А. Чувак? Ну там далекий. Підніми тебе. Ага, ну. Так, а ну. А ну так от підійди, кляпни. Це ще з газом. Ой, молотого там. И стрела была. Что, еще есть? Кто? Стрелы? Да, здесь были. Ага, бачу. Надо его подпустить или поближе, или он будет сюда стрелять. Хорошо. Все? Они вот там в магазине ждут. Иди пособирай, покажи. Ну шея бачу. Ага. Сука, все просрало свои части. Так держать. Один патрон. Десь там. Готов. Ебикай, мадапака. А, це вона його завела. Молодець. Перепрыгнув там валяється, чувак. По-любому там должно что-то. Вон там за машиной. За машиной с той стороны. Ой, дай круто. Ааа, опа. Где он? Сука. Стрёмно тут. А ну пошел нахер. Я твою бабу раком гадил. Угу. Згиден. Уже веселее, уже трошки патроны. Оно и там без шарится. Вот там. А оно. Есть! В жопе шерсть. Сука, блядь, заряжается полдня. Сука! Блин! Так, а шо, куда? Тут я уже взялся, да? Ага, так, да. Сам на ТВ иди. Ну, бач? Де-де? Прямо от воно, а. Солдат. Та він туди, по-моєму, що обходить. Ага, все. Я взагалі сказав, справа пішов обходить. Ти що, то все наліво йдеш. Ти я щас вийду. Нема нічого? А что у меня есть? Да, да. Тоже крысы.
это японский бог. Куда ты, курва, дописался? Нет, твою душу, мата! А давай я побегу сюда, прямо на меня. Ничего нельзя сделать, да? Ой, аж потыхше стало. Не дай бог даже не мальчик. Там можно жить. Все, приди. Собирай. Та що собираю, не двигайся. Птички всі просрав. Одну. Ну нема ні одної зараз. Ну как я? Вот, возьми. Тебе по размеру. На самый крайний случай. Ага. Угу. На повышение, погоны, да? Он волына. Он на предохранителе. Умеешь снимать тут, с предохранителя? Да я его завалил. Тут там же что-то лежало, я ничего не взял. Ладно, только что взял? Помни, это не игрушка. Ты должна... Джоэл, я понимаю. Ладно. Нема уже ее, блядь. Уже ее. Силы зверконы. Гляди, какая штука. Спасибо. Что это было? Аптечку дала тебе. Понимаю, что ты с такими успехами далеко не будешь. Так только не раком, умоляю. Я думаю, автомат. Будем шукать что-то, да? Наверное, надо. Потому что шо, это залог успеха. Бита. Ну ладно, возьмем бит. Это труба, по-моему, была. Трубу я уже поломал. Тут что? Что тут? Тут что? Тут что? А вот там что-то есть по-любому. Фонарочек, включай. Так, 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 так. Нема ничего, нема никто, нема ничего. Тут что? Нема ничего. Ничего не открывается, не открывается. Тут что? Тут саморезы. Вот все что? Что, звуки кищу? О. О! Ты патрончики включил какие-то. Тебе есть вообще что с оружием, что с патронами? Хоть пройди на что-то, чтобы сейчас что-то вылезло, блин. Лук он включил. Ого! О, кстати. Пистолет тут хотя бы. О! Все, я так понял, тут нихера бы сейчас. Там... А, ты отсюда вылез, правильно? Ну да. Ты же там с крыши спустилась? Да, да, все. Вам, походу, дать сюда. Ну, если не точно. Может, туда дать в море выйти? А давай сюда, это, типа, посёк, ебать, блядь. А, ты типа блокпост у нас был. КПП. Ладно, погорячился, дальше не буду. Вот тут точно что-то есть. Пылка. А, я не шел носить, это мой фонарь. Угу. Давай, действуй, Элли. Ага. Черт, цепь застряла. Держись. Держусь. Есть. Давай. Хорошо придумано. А на цьому ми, мабуть, закінчимо нашу серію, я бо вже втикав, хвилин 30 ми вже точно граємо. Блін, я не засік час, вибачте, будь ласка. Вибач мене, будь ласка. Я більше так не буду. Нас ніколи. Наступна серія буде, як каже Коля, клянусь, буде дуже ще краще, ніж попередня. Тому підписуйтесь, ставте лайки.
донатьте. Ми вас дуже любимо. Наступні серії будуть ще кращими. Ще кращими, ніж я вас умоляю. Ну, що вам тяжело це підписатися? Ну, хіба це тяжело? Ні. Ну, ти зараз сидиш, оце дивишся, да? Ну, візьми, підпишись. Хіба це важко? Чів, лайк, коментарі, нам продвигатися. Все, ми погнали знімати наступні серії. Не зупиняємось. Вперед! Стоп! Game